На фінішній прямій в Івано-Франківську на вулиці Богдана Хмельницького дорожники уклали верхній шар асфальту. Цьогоріч капітальний ремонт повністю завершать. Вулиця достатньо довга, тому для зручності руху транспорту її ремонт поділили на два етапи. Торік асфальтували ділянку від вулиці Сагайдачного до Теплокомуненерго, а цьогоріч продовжили до Надрічної. Тут відбувається робота щодо укладання третього верхнього шару. Також тут зроблені тротуари, зроблене нове освітлення. Ну, надіємося, що в липні місяці повністю ця вулиця буде відремонтована, підняті всі люки і здана в експлуатацію. Дуже проблемна була вулиця, довелося в два роки її робити, тому що тут були замінені всі мережі. Тут було також облаштовано нижній шар, середній шар, зараз верхній. Але наше основне завдання – робити якісно і робити так, щоб ці вулиці зберігалися на довгі роки. В перспективі будемо переходити від цієї вулиці Хмельницького на бічні вулиці, а окрім того, ми будемо ремонтувати вулицю Вовчинецька. Тому, коли вулиця Вовчинецька буде асфальтуватися, дана вулиця має бути допоміжною, сюди ми пустимо транспорт. Крім того, плануємо після вже всіх завершення робіт маршрут, який буде їхати по вулиці Хмельницькій, виїжджати на вулицю Надрічну. Тобто один з маршрутів продовжити для того, щоб мешканці цієї вулиці могли добратися громадським транспортом. Крок за кроком робимо Франківськ більш комфортніший і хорошим місцем для проживання. На нове дорожнє покриття на Хмельницького підрядна організація дає гарантію 5 років. Прогнозовано, що відремонтована дорога дозволить значно розвантажити рух на Вовчинецькій.